Пишуть про чергову надзвичайну ситуацію в Криму. Знову загорівся плавучий кран. Полум'я перекинулась на цистерни дороги. Спалахнула пожежа. Задіяли рятувальників. Ну не щастить російським робітникам, які ремонтують кримський міст. Що тут скажеш? Тим часом радник ОПО Олексій Арестович прокоментував візит Володимира Путіна на Кримський міст. Постачання військ йде переважно залізничним способом. Все автомобільне постачання це поки крапля в морі. Треба постачати весь Крим. Населення там майже три мільйони. Загалом така історія сильно тхне херсонською, а буде тхнути ще більше з часом. Можна виходити з того, що пошкодження були такими, що все-таки це довше забере у них відновлення, сказав Арестович. Він стверджує, що кримський міст чекає доля Антонівського, що в Херсоні. Постачання південного групування повисло на соплях. Після цього я думаю, що перечасне виведення з Херсона під нашими ударами не в останню чергу завдяки проблемам залізничного та автомобільного полотна на Кримському мосту. Антонівський міст скільки стояв і все одно своє завдання виконав, чесно обрушився і перервав постачання російських військ. Із Кримським приблизно буде те ж саме, додав Арестович. Тим часом, у разі другого успішного удару по Кримському мосту, угруповання російських окупантів на Херсонщині та на півострові опиниться фактично у котлі. Сили оборони мають стратегічну перевагу над російськими військами і до Нового року можуть почати звільняти окуповані території Херсонської та Запорізької областей, і ймовірно, Криму. Таку думку 24 му каналу розповів полковник запасу ЗСУ, військовий експерт, льотчик-інструктор Роман Світан. Він зазначає, що в разі другого успішного удару по кримському. Мосту угруповані російських окупантів на Херсонщині та на півострові опиниться фактично у котлі. Окрім цього, він вважає, що українські військові зараз можуть бити по логістичному ланцюжку поблизу адмінмежі між Херсонщиною та Кримом.